Професії, затребувані на ринку праці, робітничі. Найчастіше люди погоджуються на посади продавця, охоронника, водія, кухаря чи офіціанта. Важче знайти роботу тим, хто має вищу освіту. На першу ліпшу погоджуватись не хочуть. Зараз обличчя безробіття – це чоловіки після 40 років. Пан Сергій – пенсіонер. Каже, жити за мізерну пенсію важко, а тому шукає підробітку. Посадами не перебирає, готовий і на складі вантажником працювати, і якийсь об'єкт охороняти. Бачите, я зразу отримав купу робіт, я пенсіонер, ну не вистачає мінімальна пенсія. У руках пан Сергій тримає з десяток вакансій, які йому підходять. Каже, вдома обдзвонюватиме. Впевнений, що з такого переліку щось підійде. А от 28-річна Ліля має освіту дизайнера. Роботу за спеціальністю знайти і не сподівається. Я шукаю таку вакансію, щоб було, може, і не на повний робочий день. Вакансій, як на диво, є безліч. Ну, як я вже стикнулася з тим питанням, але то, що я кажу, що я в першу чергу звертаю увагу на те, щоб підходило моїй дитині. Бо вдома сидіти не вихід, а лишня копійка ніколи не помішає. На яку зарплату розраховуєте і що вам вже запропонували? Запропонували мені і санітаркою, і мийника посуду, будемо кухонного працівника. Насправді більшість безробітних не знають, де їм шукати вакансії. Молодь користується інтернетом, старше покоління покладає надії на пресу. Знаходження робочих місць, ну, тобто робітниками, то, на мою думку, мабуть, все-таки в інтернеті, застосовуючи сучасні інформаційні технології, ось так я вже. У чому ж причина великої кількості безробітних, тернополяни називають різні версії. Може, краще ставлення? Більше можна заробити, як тут. Легше зараз їхати в Польщу. Все-таки виїжджати. А де тут робота є? Оскільки людей по Тернополю ходить, колись за радянських часів, що хтось так ходив по Тернополю. Люди мали роботи, ніхто за границю не втікав. Наші люди не хочуть робити. Та якби вони так робили, як за кордоном, то би мали так за кордоном. Хай платять, то люди будуть не виїжджати, а будуть тут, нас, в Україні будуть працювати. У центрі зайнятості кажуть, позитивні тенденції є і можливостей знайти роботу безліч. Головне – бажання. Якщо взяти, і це йде цифра в загальному по області, якщо взяти на сьогоднішній день по області 361 тисяча, і це є позитивна тенденція, тому що якщо порівняти з минулим роком, на 9,5 тисячі менше, ніж за відповідний період минулого року. Цікава тенденція вийшла на ринку праці, тобто невідповідно між попитом і між тим, тою категорією людей, яка сьогодні стоїть на обліку. Ну, давайте тільки візьмемо, я таке роблю, можливо, вступне слово, але візьмемо тільки по тому, що на сьогоднішній день 86% міст Тернопільському, міст районному центрі зайнятості людей з вищою освітою, а взагалі по області 46% і більше з вищою освітою, це про щось свідчить.